мосток, мосток, мосток. Твій музичний відеоурок. Мосток. Привіт, мої хороші! Сьогодні летимо у космос до самих зірок. А зробити це ми зможемо у звуковій ракеті. Ось так в ракету зручно сідаємо. Ротик красиво на звук «У» складаємо. «У» ракету нашу звукову із Землі до космосу запускаємо. Чудово! А тепер ракету із космосу на Землю повертаємо. Молодці! Давайте ще раз, тільки гучніше. Чудово! На ракеті в космос прилетіли. Час нам вивести нашу звукову ракету на музичну орбіту. А на музичній орбіті ракета співає мелодію незвичну, мелодію космічну. Ось вона, послухайте. Заспіваємо цю мелодію разом. Сідайте рівненько, розправляйте плечі, ротики на «У» збирайте і разом зі мною співайте. Чудово! Молодці! Нашу космічну мелодію почула зіронька і захотіла виконати її разом з нами. Ось так! Космічна мелодія з зірковими ритмами подружилася. І нова пісня народилася, яка так і називається – «Космос». Сідайте рівненько, заспіваємо її разом. Якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти. Якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти.
можна побути космонавтом. Ти ж не бачив життя на Марсі. Крутко у скафандр одягайся, вище до небес блакиті. Будемо в ракеті летіти. Якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти. Якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти.